Початок зими не радує нас міцними морозами, сніжними хуртовинами, тобто ознаками її приходу. На вулиці дощ і рідко пролітає сніг, який швидко тане. Погода більш нагадує початок весни, ніж зими. Але попри все, у кожному серці маленький дзвіночок сповіщає, що наближаються величні, радісні празнички, які зайдуть до нас у оселю аж три рази. І будуть лунати величні колядки, галасливі щедрівки, щирі віншування і побажання. Як у давнину заздалегідь готувалися, так і зараз приготування до свят вже почалися. Про те, як це все відбувалося у селі Велика Кожелева Дунаєвецького району Хмельницької області, нам залюбки розповіли учасниці фольклорно-етнографічного гурту «Кружель», керівниками якого є Максимова Валентина Анатоліївна та Семенюк Марія Всеволодівна. До Різдва готувалася кожна сім'я, кожна родина, кожна людина готувалася до цього свята. А в нашому селі святкували так. Варили кутю, робили дідух, в'язали дідух і святкували його ось так. Ввечері, перед святим вечором, старішина сім'ї, ну, в основному це був дідусь, вносили дідух до хати. Що називалося дідухом в нашій Великій Кожелові? А дідухом називалося ось так. Це було суміш сіна і соломи. Солому приносили, так, дідусю, стелили на землі. А на стіл приносили сіно, клали сіно, пахуче, запашне, з травами, і накривали скатеркою. На спід кидали, в кого були маленькі діти і немаленькі, середні діти, кидали горішки, кидали цукерки. Ну, а хто був багатший, то кидали і копійки на щастя, на здоров'я. Входили, всі були чистенькі, люди були, і діти, і батьки всі були готові. Відкривалися двері, заходив старішина і казав: «Віншую вас цими святими колядними, ці свята відпровадити, других дочекати, від століть до століть, скільки Бог назначив літ. Добрий вечір вам до сім'ї». Діти чекали, тішилися, клали дідух і починалася свята вечеря. Хазяйка накривала на стіл, всі сідали кругом стола, але куття була особливою стравою. Її несли на покудю, ну, особливим обрядом. Покудь в Кожелові – це коли стояв, коли в селі стіл великий, лавки стояли буквою «П». І на покуті в основному висіли що? Образи. Так? Так. І коли хазяйка варила кутю, зварила кутю, на покуті клали сіно, рушничок, клали кутю або казали, що коляд клали кутю, але коло неї в особливому, як кажуть, місці на покуті, каже, іде кутя на покуття, клали сніп пшениці, а хто мав гарні руки, вмілі, робили ось такий дідух, як ми сьогодні його зробили. Дідух, і то було дідухом, і це. Або по-іншому деякі казали, що в нас казали коляда. Так, казали, що це була коляда. Прикрашали квітами, прикрашали такими іграшками своїми, що зроблено своїми руками. Але в основному хазяйка прикрашала, в'язала із таких злаків. Була пшениця, жито, овес, ячмінь. І в обов'язковому порядку були сухоцвіти. Старалися старі люди збирати трави на Івана Купала. Їх сушили, щоб вони були пахнющі. Там був Васильов, там були такі квіти рум'янки, сухоцвіти, щоб були гарні, щоб вони відділялися. Бачите, який ми вам зробили? Зверху овес, потім жито,
Там є ячмінь і пшениця. В'язали і ставили на покуді. І коли вже сім'я сідала за стіл, починалася свята вечеря, брали кутю з покуді, розробляли, і в особливому порядку в горнятках, в макітрах ставили на стіл. Не давали кожному їсти окремо, щоб куття об'єднувала родину. Всі їли з однієї миски. Ніхто не казав більше, менше кому, а всі їли і всі тішилися святою вечерею. Після вечері колядували. Старійшина заколядовував і колядували. Віфліємі нині весела новина, породила на Віфліємі Марія єдина, породила на Віфліємі Марія єдина. А як породила, я слабо колядними. Дай Боже ці свята відпровадити, других дочекати. Від століть до століть, скільки Бог назначив літ. Добрий вечір вам. Огонь розкладала, свічки на
краща, як ти квіти, пригони до себе нині всі маленькі діти, пригони до себе нині всі маленькі діти, а Ісус маленькі ручки Peace, love.